Увага, далі відео з російського зомбоящика. Як кажуть, не учи, ну Кубань не переучиш. Так, вам не почулося. Місцеві спілкуються українською. Щоправда, російський пропагандист чомусь занепокоївся. По мненню лінгвістів, головне не переусердствувати і не вводити вивчення кубанського діалекту в школі як обов'язковий предмет. Пусть він залишиться факультативом. Та це й не дивно, що вони переймаються, кажуть історики. Бояться, бо Краснодарський край, Білгородська, Брянська, Воронезька та Ростовська області РФ насправді наші. Ці землі у різні роки росіяни у нас вкрали. Це, власне, доба визвольних змагань. Всі ці території, вони потроху, відбирались в 19-му році. Стародубщина, да, вона відійшла в склад Брянської області. Слобожанщина була поділена між Курською, Воронежською та Білгородськими областями. Аби захистити права українців, яких русифікували, президент Зеленський підписав новий указ. За ним країна-агресорка має дотримуватися міжнародних зобов'язань. Дозволити вільно спілкуватися рідною мовою та отримувати нею освіту, не порушувати право на мирні зібрання та не обмежувати доступ до українських ЗМІ. Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього. Ми маємо сьогодні робити кроки не лише для зміцнення соборності України і нашого народу, а й дії задля соборності прав і свобод, правди про українців. Тим часом Кабмін має залучити міжнародних експертів, щоб розробити план про збереження ідентичності на території РФ і зібрати факти злочинів проти українців. Це відповідь ось на ці вимоги Росії, коли вони достатньо сильно кажуть про етнічних росіян на території України. Тобто ми також кажемо, що є українці в Росії, вони завжди там були і завжди там будуть. Та чи захистимо ми їх у такий спосіб? Запитаємо думку дніпрян. Від терору Путіна, то це, звісно, потрібно захищати людей, захищати їх інтереси, права. Я не чув, але впевнений, що за українську мову їх принижують. А напутствувати обов'язково в порядку треба. Що є наше, і ми повинні любити і цінити от це наше. Пожилі люди, які там давно прожили, вони не вже корінням виросли туди, в ту землю. А от молоді люди, мабуть, подумають і будуть на нашому боці. Нині ж, за різними оцінками, на етнічних землях мешкає від 2 до 7 мільйонів українців. Аймін Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».